Шиперка Южноукраїнської міської лікарні розповіла про стан травмованих в аварії під Благодатним. Поліція затримала водія, учасника дорожньо-транспортної пригоди. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Нам вдалося зв'язатися з виконуючою обов'язки головної лікарки Южноукраїнської міської лікарні Іриною Мазуніною, аби дізнатися про стан травмованих у вчорашній аварії поблизу села Благодатне. Наймолодшому пацієнту 9 років. Надана допомога в повному об'ємі. Надано допомогу в повному обсязі. 8 пацієнтів було, включаючи дитину. Всі пацієнти отримали необхідну медичну допомогу і були направлені на відповідні етапи лікування за тяжкістю їхнього стану. Були важкі травми, була надана допомога, викликані консультанти, кому це було необхідно. Надано в повному обсязі лікування. Сьогодні правоохоронці затримали водія вантажівки, який вчора допустив зіткнення із маршрутним мікроавтобусом поблизу села Благодатне Арбузинського району. Про це повідомила речниця Національної поліції в Миколаївській області Інна Парфенова. Попередньо вже слідством встановлено, що зіткнення із маршрутним мікроавтобусом «Мерседес Спринтер» сполучення Миколаїв-Первомайськ допустив 45-річний водій вантажного бусу «Мерседес Бенц». Сьогодні слідчі затримали його у порядку статті 208. Найближчим часом йому повідомлять про підозру та обиратимуть міру запобіжного заходу. Слідчі дії за вказаним фактом тривають. Розпочато кримінальне провадження було ще вчора за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини та травмування. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 8 років ув'язнення. Нагадаємо, на Миколаївщині сталася аварія з рейсовим мікроавтобусом. 12 людей травмовані, одна жінка загинула. Аварія сталася поблизу села Благодатне Арбузинського району. Приблизно о 12:30 зіткнулися два мікроавтобуси – вантажний та з пасажирами. Поблизу села Благодатне Арбузинського району Миколаївської області відбулося зіткнення двох мікроавтобусів – пасажирського сполучення Миколаїв-Первомайськ та вантажного. Внаслідок автоаварії 15 осіб з травмами різного ступені тяжкості були доставлені до лікарні. Також загинула одна пасажирка рейсового автобусу – 25-річна жінка. За вказаним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами. На місці аварії співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій застосовували спеціальне обладнання, повідомив пресофіцер Артем Вагін. Внаслідок ДТП конструктивними елементами автомобіля було затиснуто три особи. І ще одна жінка, яка внаслідок отриманих травм загинула на місці. За допомогою гідравлічного аварійно-рятувального обладнання рятувальники деблокували трьох громадян і тіло жінки, яке було затиснуто конструктивними елементами автомобіля. Госпіталізували не всіх. Карети швидкої медичної допомоги доправили травмованих до двох найближчих лікарень. Одна з них – Первомайська центральна районна лікарня, куди доставили 5 травмованих. У нас двоє дітей, троє дорослих. Діти більш-менш стабільні, там один взагалі легкий, хлопчик 2001 року, легкі у нього ушкодження. Друга дівчинка 2005 року, там трошки, ну, середньої важкості, там перелом ключиці. Одна бабушка 39-го року, там ушиб грудної клітки, сотрясіння мозга. Мужчина 60-го року народження, у нього перелом задньої стінки орбіти, кістки орбітальної під глазом, ну так більш-менш він не тяжелий. Самий тяжелий чоловік 52-го року народження, там політравма, переломи ребер, переломи кісток тазу, шоковий стан і перелом ключиці. До місця дорожньо-транспортної пригоди оперативно одразу виїхали 5 машин швидкої медичної допомоги. На жаль, внаслідок аварії одна людина загинула, ще 11 постраждали, з яких 7 доставлені до Южноукраїнської міської лікарні. З цих 7 3 у важкому стані, 4 з легкими ушкодженнями та амбулаторні пацієнти.
інфекційному відділенні Березанської центральної районної лікарні залишається 16 дітей, які отруїлися під час відпочинку у таборі «Салют», що у Кобловому. Їхній стан задовільний, говорить лікарка-інфекціоніст Березанської центральної районної лікарні Тамара Воронкова. 12-річний Денис Гейко та 10-річний Кирило Олешко з Чернігівської області приїхали на відпочинок до табору «Салют» вперше. Хлопці говорять, що очікували гарно провести час, натомість отримали кишкову інфекцію. Останнє, що їли – це йогурт. Некоторим стало плохо щодня. Декому стало погано ще в день. Наприклад, я встав о 5-й годині ранку. Стало різко погано, почало нудити. І тільки після дзвінка батькам вже прийшов лікар. До цього ніхто не реагував, крім одного вожатого. Вони нас відвели в медпункт. Наш вожатий сказав, що в медпункті нікого немає, або лікар спить, і ми повернулися назад. Підозра у мене є або на нашу ранкову, або на йогурт, який дали на підвечірок. Він був з грудочками і гіркий. Я з'їв півложки і викинув. Наступного дня мама зателефонувала директору, і тільки тоді почали реагувати. Прийшов лікар, подивився мене. Мене поклали в ізолятор, я там лежав. Прийшли, нас записали, потім тільки нас повезли до лікарні. В Березанській лікарні ці діти разом із чотирма іншими проведуть ще три дні. Чому спалах? Тому як 30-го на вечір почали боліти. Чому спалах? Тому що 30 червня на вечір почали хворіти і на ранок 1-го числа. Симптоматика – головний біль, температура, тиск, інтоксикації. Тобто нудота, блювота. У всіх по-різному. Загалом ми запідозрили кишкову інфекцію. Загалом отруїлося 40 дітей. До лікарні потрапили ті, хто почував себе гірше. Це відбулось 1 липня. В їдальні давали кашу, а на підвечірок – йогурт. А я за качество відповідаю. Я за якість відповідаю. Тим паче, що я відпрацювала 42 роки в цій сфері. Йогурт свіжий. У мене термін придатності до 30 липня. Умови зберігання ми всі придержуємося. Олена Поклад, директорка табору «Салют», говорить, їжу кожного дня вона перевіряє особисто. Що могло спричинити зараження інфекцією, жінка не знає. Зараз взяті всі аналізи, результати аналізів ми чекаємо так само, як і батьки, і діти, і врачі, і лікарі, хто причетний до цього. В проміжку 72 годин буде відомо, звідки це все сталося. Вчора на території табору працювали фахівці Держспоживслужби, перевіряли якість їжі. Відібрали зразки з мивів, води, добових страв, які дають нам змогу визначити наявність будників, бо вони зберігатися повинні. Було залучені до перевірки після встановлення факту, що все ж таки це підозра на інфекційне захворювання і вони йдуть. Були залучені наші фахівці управління державного нагляду за безпідставного обігу харчових продуктів, які провели свою інспекцію. Саме тут є паралельні закони і запроваджено. Ними вже відібрані були зразки харчових продуктів, сирових. Вони теж змиви. Тобто зараз напрацьовані ці дані. Також за виявленими порушеннями вже обмежено ряд дій внесено. Саме це відсторонено від роботи одного особу, яка не надала медичну, відсутня була медична книжка, але на робочому місці не було. Саме за поясненням керівництва вона зараз проходить медогляд. По-друге, враховуючи, що було встановлено факт при опитуванні, що має місце видача дітям, наприклад, фасованих йогуртів промислового виробництва, але вони їх вживають не в їдальні, а заносились в кімнати, де могли зберігатися недотримання умов. Поліція відкрила кримінальну справу стосовно неналежних санітарних умов і правил щодо запобігання масовим отруєнням. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до 3 років обмеження волі. Зараз поліцейські спілкуються із постраждалими дітками, також опитують керівників і працівників закладу і встановлюють постачальників продуктів харчування. Окрім того, перевіряється інформація, чи харчувались дітки ще десь, окрім самого табору. Після проведення відповідних досліджень прийматиметься подальші слідчі рішення, а також процесуальні дії вживатимуться. На відпочинок до табору «Салют» на 21 день 24 червня приїхало 330 дітей з Чернігова, Кам'янець-Подільська, Северодонецька. Декого батьки забрали додому. Інші відпочиватимуть ще 13 днів. Ніна Булах, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 16:30. Гарного вам дня!